Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про початок третьої хвилі коронавірусу. Новий штам «Дельта» зараз зафіксований у понад 111 державах світу і вже є в Україні. Виявили його у 17 людей. Один пацієнт помер. Яка ситуація на Прикарпатті та чи готові медики до чергового спалаху, дізнавалися наші журналісти. Понад 800 нових інфікувань коронавірусом зафіксували в Україні за добу, серед них 6 на Прикарпатті. Число активних носіїв ковіду зростає вже 15-й день поспіль. Та на Франківщині, розповідають медики, ситуація наразі стабільна. 2-3, 3-4 плюс-мінус така статистика поступлення пацієнтів в стаціонар. Це тих людей, в яких підтверджений коронавірус. Здебільшого зараз поступають люди це середньої важкості. Легка і середня важкість. Значно зменшили смертність від коронавірусу. Мабуть, що це є і за пильності наших жителів, які розуміють, що якщо є певні симптоми, вони швидко звертаються до медичних працівників. Штаму «Дельта» наразі в прикарпатських лікарнях немає. Та медзаклади і працівники вже на поготові. Найважливіше зараз, кажуть, те, що вони забезпечені киснем. Практично у нас є 80% від ліжкового фонду, це забезпечені киснем. Будемо ставити ще новітню технологію, це кисневий генератор, який буде з повітря вже виробляти кисень, що ми не будемо витрачати, зменшимо витрати фінансові на закупку того кисню, який ми купляли. Вже восени, за прогнозами лікарів, українцям варто очікувати нового спалаху захворюваності, викликаної штамом «Дельта». Після того, як в Індії був зареєстрований штам «Дельта», він уже досягнув Британії. В Британії він на сьогоднішній день рахується епідемією невакцинованих людей, так називають, власне, лікарі Британії. Це штам, тому що все ж таки вакцинація уберігає людей від того, щоб важко не захворіти або не померти від цього штаму. Новий штам є небезпечнішим та розповсюджується швидше за інші види коронавірусу. Основний нетиповий синдром – це і біль в горлі. Тобто при попередніх симптомокомплексах ми болю в горлі як такого не замічали. Чим характеризується ще «Дельта»? Тим, що дуже швидкий інкубаційний період, він скорочений до 3 днів. Починається він практично як звичайна простуда, як звичайний нежить, з'являється лихоманка, з'являється біль в горлі. І людина не завжди думає, що це може бути коронавірус, тому що виглядає на нетипову ангіну. За словами медиків, алгоритм захисту від «Дельта» такий самий, як і від інших. Носити маски, мити руки, дотримуватись дистанції та уникати масових скупчень людей. А найважливіше – вакцинуватись. На Прикарпатті наразі діє 6 пунктів вакцинації. Деякі працюють щодня, інші лише по вихідних.